пункт 7.3. Ну, в якості жарту, гіперболоїди мають знати хлопці. Коли читали твір, да, Олексія Толстого, гіперболоїд інженера Гагаріна. Ну, принаймні назва. Байдовий. Що? Байдовий. Байдовий? Це який класний? Більше ні, чим, да. Ну, насправді я не читав саме гіперболої з інженера Гагаріна, але читав дещо інше. Мені сподобалося і Аеліта Толстого, і «Формула любви» фільму «Сідача», да? Марка Захарова, режисер. «Формула любви». Ну, подивіться, дуже гарний фільм, да? Так, гіперболої. Значить, давайте ми нагадаємо, що минулий раз ми виявили рівняння конуса, яке має вигляд х квадрат поділити на а квадрат, плюс y квадрат поділити на b квадрат, мінус z квадрат поділити на c квадрат, дорівнює 0. Так? Це у нас було минулий раз, а ось малюнок у нас оцього конуса. Тепер гіперболоїди. Гіперболоїдів є два. Односпорожнинний гіперболоїд, який задається рівнянням х квадрат поділити на а квадрат плюс y квадрат поділити на b квадрат мінус z квадрат поділити на c квадрат дорівнює одиниці. І двопорожнинний гіперболоїд. Порожнинний гіперболоїд, який задається рівнянням х квадрат поділити на а квадрат плюс y квадрат поділити на b квадрат мінус z квадрат поділити на c квадрат дорівнює мінус 1. Значить, на малюнку ось вони, ось на цій дошці, вони вималювані. Оце у вас конус. Оце конус. Оце однопорожнинний гіперболоїд. А це у вас двопорожнинний гіперболоїд. Ну, знову ж таки, малюнки певним чином, так би мовити, зроблені передчасно, тому що насправді, як виглядають ці поверхні за рівнянням, ми ще не з'ясували. Як виглядають ці поверхні зарівняння, ми ще не з'ясовуємо. З'ясовувати будемо, знову ж таки, тим же самим методом перелізу. І так, починаємо з однопорожнинного гіперболоїду. Випадок А, коли перетинаємо площиною Z дорівнює H. Якщо перетинаємо площиною Z дорівнює H, то ваше рівняння перетворюється на яке рівняння? Х квадрат поділити на А квадрат, плюс y квадрат поділити на b квадрат дорівнює 1 плюс h квадрат поділити на c квадрат. Я вже вам, як я робив для еліпсоїда, так от детально виписувати не буду. Насправді ми будемо, ну от, я думаю, всім буде зрозуміло, якщо ми запишемо просто послідовність фігур, яка у вас утворюється. Так от дивіться, якщо h у вас змінюється в межах яких? Від мінус нескінченності до плюс нескінченності, то це число, яке стоїть справа, воно завжди буде яким числом? Додатнім, і ви завжди будете мати еліпс. Так, в перетині ви будете мати еліпс. І що буде відбуватися з цим еліпсом? Він буде там нескінченно великий, потім буде звужуватись і потім розходитись назад. Так? Ось як на малюнку зображено. Так, як його читання. Тепер, значить, тут у вас просто буде еліпс. Випадок B. Випадок B. Якщо Y дорівнює H. Якщо Y дорівнює H. Що ми отримаємо? Ми отримаємо
порівняння яке? Х квадрат поділити на А квадрат мінус З квадрат поділити на С квадрат дорівнює одиниці мінус H квадрат поділити на B квадрат. Ось так, так? Ми отримаємо в такий випадок. І що це є за рівняння? Якщо H у вас нескінченно велике від'ємне, да? Там воно прямує до мінус нескінченності, то це число буде яким? Від'ємне, так? І що це для СМУ? Це буде гіпербола, але яка? Спряжена. Да? Значить, якщо ви ну, от на малюнку, вона виглядає з таким чином. Ось тут відка гіперболи. От не хочу, от так от вона якось іде. Да? Ось відка гіперболи йде ось таким чином. Тобто ви рухаєтесь площиною перпендикулярно до площини дошки, у вас виходить отак от відка гіперболи, так відка гіперболи. І воно так продовжується до того часу, доки H не досягне якої величини? Мінус B, так? Коли H у вас досягне мінус B, значить у нас спочатку буде спряжена гіпербола. Потім, коли H досягне величини мінус B, будемо мати що? Не дві точки. У вас цей коефіцієнт перетворюється на нуль, а це у вас буде що таке? Різниця квадратів. А різниця квадратів розкладається в добуток двох виразів. І кожен з них може дорівнювати нулю. Значить, це буде що таке? Це буде, а оскільки це на площині, то це буде просто дві прямі. Правильно? Тобто ваша спряжена гіпербола вироджується в дві прямі. Так? Потім, причому ці дві прямі, які перетинаються. Потім ці дві прямі будуть у що перетворюватись? Вони будуть перетворюватись, ну, насправді, можливо, тут краще за все було б розглядати не Y дорівнює H, а X дорівнює H. Чому? Тому що, знову ж таки, змінні X і Y у вас урівняння рівноправні. Ну, кому зручно, то можна дивитися ось таким чином. Да? Тобто у вас буде гіпербола, потім вона перетвориться на дві прямі, а потім ці дві прямі перетворяться на гіперболу, але звичайно. З коефіцієнтом тут буде який? Вже додатній. Да? Значить, це буде звичайна гіпербола, потім знову буде дві прямі, а потім знову буде спряжена гіпербола. Тобто воно знову піде. Тобто ось така послідовність. І випадок С, коли Х дорівняєш, я вже не описую, тому що змінні Y і Х у вас рівноправні, тому певним чином немає сенсу говорити, тому що там послідовність буде така сама. Спряжена гіпербола, дві прямі, що перетинаються, гіпербола, знову дві прямі, що перетинаються, і спряжена гіпербола. Ну, моя дружня порада усім, хто бажає краще ці всі фігури побачити, це подивитися в інтернеті. Є всілякі програми, які дозволяють 3D їх бачити, дозволяють крутити їх, ці всі речі, для того, щоб краще зрозуміти. Можна подивитися в інтернеті. Так, тепер двопорожнильний гіперболоїд. Ось він рівняння і ось він намальований. Так? А ще як він виглядає? Знову ж таки, випадок А перетинаємо площинами Z дорівнює H. Значить, тоді наше рівняння перетворюється на який вигляд? Х квадрат поділити на А квадрат плюс Y квадрат поділити на B квадрат дорівнює H квадрат поділити на C квадрат мінус 1. Правильно? І що у вас виходить? Якщо H дуже-дуже велике, думається на увазі з від'ємним знаком, да? Якщо H дуже-дуже велике, да? Там менше за мінус C, то це число у вас буде яке? Додатні, і ви будете мати еліпс. Да, великий еліпс. Це буде еліпс.
Потім, коли H буде збільшуватись до мінус C, що ви отримуєте? Точку. Точку. Ось ваше, да? Ось точку отримуєте. Потім, що ви отримуєте? Якщо H буде лежати в межах від мінус C до C? Порожню. Порожню множину. Нічого не буде, да? Потім знову точку. Ось. І потім знову Еліпс. Наше, давайте тут от для двопорожненого гіперболоїда, для випадок B, Y дорівнює H розписувати не буду, а напишу випадок C, X дорівнює H. Ну, я думаю, що так воно буде, можливо, трошки наочніше. Якщо х дорівнює h, то що ми отримуємо? Що y квадрат поділити на b квадрат мінус z квадрат поділити на c квадрат буде дорівнювати мінус 1 мінус h квадрат поділити на a квадрат. Правильно? Отримуємо ось таке рівняння. Ну, це площина паралельна, ми прирізаємо площиною паралельної площині дошки. Ось ця фігура, площина паралельна площині дошки. І тепер дивіться, якщо у вас, як би ви не брали, у вас тут завжди виходить, оце число буде завжди яким від'ємним. Да? Значить, це буде спряжена гіперболою. Це завжди у вас буде спряжена гіперболою. І ось це є контур, який виглядає. Да, ось, я що бачу. Ну, якби ми рухалися площиною перпендикулярною до осі Y, то це у вас була гіпербола ось ці тоненькі лінії наведені. Да? Побачили. Оце у вас гіпербола. Спряжена. Так, знову ж таки, що тут можна сказати, слід сказати, якщо А дорівнює Б або в однопорожненому гіперболоїді, або в однопорожненому гіперболоїді, якщо А дорівнює Б, то ваш гіперболоїд перетворюється на гіперболоїд обертання. Так? Він перетворюється просто на гіперболоїд обертання. Тепер. Ну, надаремно я насправді вам що зробив? Намалював ці три малюнки поруч і виписав три рівняння конуса однопорожненного гіперболоїда і двопорожненого гіперболоїда. Чому? Ну, ви бачите, чим відрізняється рівняння? Лише вільним членом. Так? У конуса 0. У однопорожненного 1, у двопорожненного мінус 1. Вільний член. Що це означає? Ну, це означає ось що. Що якщо ви, ну, на жаль, от я не намалював, ну, це теж треба дивитися в інтернеті, тому що руками цього не намалюєш. Ну, може, можна, але це багато часу забере. Значить, якщо ви сумістите ці три малюнки, то у вас вийде така картинка. Круговий конус. Всередині нього вписаний двопорожнинний гіперболоїд. Ну, я можу спробувати намалювати. Да, ось ви берете ось двопорожнинний гіперболоїд вписаний. Так? Двопорожнинний гіперболоїд. А навколо нього описаний однопорожнинний гіперболоїд. Ось так. Ну, малюночок трошки, можливо, той красиво зіпсував, але ідейно воно має бути зрозуміло. Тобто, насправді вони от вписуються один в один. Наші двопорожні, ну, мається на увазі параметри А, Б, це мають бути одним і тими ж самими. Це з одним і тими ж самими параметрами. Ну і насправді має місце теорема 100.
теорема Столі, Вілена, теорема. Чисті промовити. Так, бачите, ось за наш курс вже 100 теорем ми розглянули. Ну, хто вивчив, хто просто подивився на них, то вже кожному своє. Значить, теорема 100. Значить, нехай М з координатами X, Y, Z довільна точка на гіперболоїді або однопорожненому гіперболоїді, або двопорожненому гіперболоїді. Значить, нехай точка М з координатами X, Y, Z точка на однопорожненному або на двопорожненному гіперболоїді. Тоді при необмеженому зростанні аплікати, тобто Z, якщо Z прямує до нескінченності, ну мається на увазі насправді до плюс-мінус нескінченності. Тоді при необмеженому зростанні аплікати, тобто якщо Z прямує до плюс-мінус нескінченності, то точка M буде прямувати, наближатися все ближче і ближче до конуса. Якщо аплікатор прямує до плюс-мінус нескінченності, то точка М буде все ближче і ближче наближатися до конуса. Ну, доведення теореми просте. І це все для однакових параметрів білосі? Так. Це все, так. Це ви привізли з цим зауваженням. Це ми все розглядаємо, однакові параметри А, Б і С. Все розглядаємо однакові параметри А, Б і С. Доведення. Ну, якщо точка М має координати X, Y, Z, то можна розглянути точку N з координатами X, Y, Z1, яка належить до конуса. І що це буде за точка? Це буде точка, ну, якщо ви берете, наприклад, однопорожнений гіперболоїд, то це буде точка якраз над цим гіперболоїдом, так? Якщо берете двопорожнений, то це буде точка під. Ну, от якщо ми розглядаємо Z, наприклад, більше за 0. І тоді відрізок MN, буде мати яку довжину? Очевидь, Z мінус модуль Z1. Правильно? Тоді відрізок МН буде мати довжину Z мінус модуль Z1. Це з одного боку, так? Дивіться, з іншого боку, що у вас виходить? Рівняння точка М задовольняє рівняння гіперболоїда, тобто або цього, так? А точка N задовольняє рівняння конуса. Якщо не задовольняє рівняння конуса, то тут у нас що? З'являється просто індекс 1. Ну, точка N має координати X, Y, Z1. Вона має такі ж самі координати по X, Y, як точка M, а по цьому має координату Z1. Тому що вона знаходиться над точкою або під точкою M, а от уже висота її знаходження буде Z1. Да? Значить, якщо вона задовольняє, то X, Y і тут Z1. А тепер можна що зробити? Знайти різницю між рівнянням N порожнинного гіперболоїда і рівнянням конуса. Тоді що ми отримаємо? Ми отримаємо, що у вас буде z квадрат на c квадрат, мінус z1 квадрат на c квадрат, і цей по модулю буде дорівнювати одиниці. І звідси, вочевидь, легко просто бачити, що модуль z мінус z1 буде дорівнювати c квадрат поділити на z плюс z1. Так? А якщо ви віднімете рівняння, ну, мається на увазі, ви підставили, відняли,
то звідси що видно? А от тепер вже все видно, так? Да? А що якщо точка Z прямує до плюс-мінус нескінченності, то ця величина прямує куди? До нуля, так? Да? А це означає, що відрізок МН, довжина цього відрізка, також прямує до нуля. А це означає, ну от, мабуть, можна сказати, що конус є асимптотичною поверхнею для однопорожнинного і двопорожнинного гіперболоїда з тими ж самими параметрами. Так, є питання з цього приводу? Немає? Можна витирати з дошки?